А от уже колишній очільник Черкащини не розуміє, за що його звільнили. Про це Роман Боднар сказав на своїй підсумковій прес-конференції. Він планує зустрітися з президентом, аби той усе пояснив. Зокрема, й те, чи бачить глава держави екс-посадовця у своїй команді надалі. Боднар заявив, що вже має пропозиції роботи в Кабінеті міністрів і Офісі президента, але поки хоче відпустку. Нагадаю, Роман Боднар очолював Черкаську обласну державну адміністрацію з минулого листопада. Він колишній працівник СБУ, як і його наступник. Якщо оцінять мої управлінські якості, то може десь і запропонують. Якщо ні, в мене є плани і по бізнесу, і в других сферах діяльності. Я не пропаду. Десь я знав, що комусь я там перехожу дороги. Мене пробували і підкуповувати, і натякали там, і такі суми немаленькі пропонували. Але, ну, що ви розуміли, сплю спокійно, ні в кого ні копійки не взяв.